робите? Ну, я, по-перше, від вас почула, що день блондинок. Ну, не знаю, треба якось усвяткувати, можливо, пофарбуватися. Ще раз. Здравствуйте. Як ви вважаєте, чи правду кажуть, що блондинки, вони особливі? Якщо так, то чим саме? Ну, дивлячись, що мається на увазі. В мене блондинка – це вимушена міра, тому що мій власний колір світлий волосся, сивина, мушу фарбуватися. А взагалі я не вважаю блондинок. Кожна людина особливо по-своєму, незалежно від кольору волосся. А чим відрізняються блондинки від брюнеток, на вашу точку? Ну, в народі прийнято вважати, що блондинки – специфічні особи, але я так не вважаю. Я вважаю, вони абсолютно адекватні, освічені люди і абсолютно колір волосся на себе впливає.